Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Вітаю, я Марина Булана, молодіжна експериментальна студія «Алтава». Коли, як не у зимові святкові дні, вірити у дива? І коли, як не у дитинстві, заумирати у передчутті казкових чудес? А допомагали нам вірити в чудеса, повірити в диво дитячі іграшки? Згадайте, хтось за допомогою іграшкового меча міг відчути себе справжнім лицарем. Хтось зі звичайних кубиків будував неприступну фортецю. Хтось із клаптів тканини виготовляв вогнедишного дракона. А хтось і мобільний телефон зі шматочка деревинки майстрував. Звісно, у ці святкові дні ми, дорослі, поспішаємо порадувати наших діток найновішими, найяскравішими іграшками. Деякі з них вражають навіть дорослу уяву. Натомість іграшки з крутних 90-х, дефіцитних радянських, важких повоєнних років були значно скромнішими, а часто і саморобними. Іграшки, зроблені власноруч або турботливо змайстровані рідними маминими чи татовими руками, неможливо забути. Ми згадуємо їх із теплом і душевним щемом, із жалем за часами дитинства, яких не повернути. Спробуємо разом із полтавцями пригадати їхні улюблені іграшки. Якими вони були, які емоції викликали. А за найцікавіші спогади будемо дарувати не менш цікаві подарунки. Ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк. Ходімо! Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте свою дитячу іграшку улюблену? У меня была кукла и мишка. Мишка очень большой. Мне подарили их, помню, еще совсем была ребенка. Мне 2 лет не было. Я помню до сих пор их. Машинка. Хтось подарував вам? Батьки. Звісно. А що це було, пам'ятаєте? Лялька. Лялька яка? Розкажіть. Ну, це давно було. Хтось подарував, мабуть, хтось рідний? Хрещений подарував на день народження, коли я ще була маленька. Та її берегла, так і школу закінчила. Лялька, мій зріст приблизно. Ого, така велика. Хто вам її подарував? Мама з татом. А були якісь, можливо, саморобні іграшки? Можливо, ви самі щось майстрували цікавеньке? Так, да, в дитинстві мама багато шила, робила іграшки, пам'ятаю такого собаку хутряного із старої шуби. Це була машинка, але я її зламав. Ну, я навіть не пам'ятаю як, але я пам'ятаю її. Ну, така доля всіх машинок. А хто вам її подарував? Ой, Дід Мороз. Чи пам'ятаєте ви свою першу, найулюбленішу дитячу іграшку? М'ячик. М'ячик любили? Хтось вам його подарував? Так, да, мені подарував мій дядя. Машинка. Ух ти, вам її хтось подарував? Так, так, так. А не було саморобних іграшок? Ні, в дитинстві? Ні, не було. Это была первая германская кукла, которая была привезена в Советский Союз. Ух ты, как интересно! Да, у которой было мягкое лицо, мягкие руки, желтые волосы. На ней был серый трикотажный костюм с велюровыми вставками. Мабуть, ні, бо в мене їх було багато, на щастя. Ну, вам пощастило. А чи не робили саморобні якісь іграшки самостійно? Робив художці ялинкові іграшки на Новий рік. Так як я післявоєнний ребенок, значить, привез мой крестний, знаєте, ігрушку, яка по кругу бігала, ну, як би це сказати, заводиш вот так ключиком, ага. І поїзд бігає просто по кругу. Ну, таких ігрушок тоді не було. Це по наковальні були ведмідці і щось таке, отак от робиш. Ага, дерев'яна, дерев'яні іграшки ще. А самі іграшки робили? Саморобні якісь, можливо? Обов'язково. Були ляльки, були мішки. Мішка в мене був улюблений, з яким я спала все время. Пам'ятаю, це був кіт з французького мультика «Пів». Я з ним була нерозлучна. Хто вам його подарував? Хтось із родичів. Я була дуже маленька тоді. Швейна машинка. Ух ти, а зараз шиєте? Шила, а тепер не шию. А ще хотіла бути лікарем і теж медичний такий набір ти подарували. І потім я стала медсестрою. У мене був літачок такий алюмінієвий, великий. От, він був синього кольору, і я його поламав 3 роки. Тоді ще всім казав, чого ви так рано мені його дали. А хто вам його подарував? Мені його подарував батько. От, він мені привіз його тоді ще з Харкова, мені здається. І я його дуже любив. Чи пам'ятаєте ви свою улюблену дитячу іграшку? Ой, ну кукла, звісно. Боже, дівчатки, 43-й, 42-й, 41-й рік. Які ігрушки? Так, оце ж і цікаво. Можливо, були якісь саморобні? Можливо, мама вам щось сама змайструвала? Ні.
не пам'ятаю такого. Знаєш, дуже важко було. Так. Матері, матерчата, то ли бабушка шила, то ли, в общем. Оце ж цікаво. Оце ж. Пам'ятаєте, яка вона була? Пам'ятаю, звісно. Сарафанчики. Невеличкий подаруночок. Це, знаєте, раніше був такий куник, що катався. Так, знаю, у моїх дітей є схожий. Я сама на такому каталась. Вам хтось її подарував? Звичайно, мені купили батьки. Зрозуміло. А саморобних іграшок не було? Можливо, самі майстрували або батьки? Мені бабуся робила саморобні іграшки, куколки. Знаєте, такі раніше шилися? Ну, то це лялька-мотанка. Від нашої передачі така чудова лялечка-мотанка. Вітаю, я Стас Бобир, молодіжно-експериментальна студія «Алтава», ведучий рубрики «Вигадана новина». Для тих, хто любить іграшки, запрошую в Діснейленд. Але їхати потрібно прямо зараз. Це, звісно, новина вигадана, але ми спробуємо бути серйознішими, щоб народ повірив. Чи готові ви прямо зараз поїхати в Діснейленд? Ні, не готова. Чому повернутися назад в дитинство, поїхати в парк розваг? Я розумію, просто немає можливості. Чи готові прямо зараз відправитись в Діснейленд? Так. Да. Покинути всі свої справи, роботу і Конечно. Поїхати на тиждень. Так, да. Повернутися в дитинство? Так. Да. Добре, дякуємо. Це новина вигадана. Чи готові поїхати прямо зараз в Діснейленд? Ні. А чому? Не хочете повернутися? Із-за роботи. Не хотіли повернутися в дитинство роботи, відчути? Навчання. Безкоштовно. Прямо зараз. Кидаєте все, їдете в Діснейленд? Ні. Точно? Точно. Так. Тобто всі справи свої покинути, зірватися прямо зараз в автобус і поїхати. Повернутися в дитинство так. Хочете, так? Звичайно. Тобто готові? Только на автобус. Ви в какой Діснейленд? В Парижі, який буде? Так, так. Так. Яка разі, в какой Діснейленд? Головне, щоб безкоштовно. Ви готові, так? Так. Ну тоді вибачаємось, це новина вигадана, дякуємо, що зупинилися, гарного вам дня, до побачення. Свято. Чи готові прямо зараз відправити з Діснейленд? Ні, спішу. Діснейленд? Так, Діснейленд. Да, готовий. Покинути всі свої справи, сесію, якщо ви навчаєтесь. Да, не навчаюсь. Не навчаєтесь, ще немає сесії? Працюєте? Да. Покинути роботу і відправитись прямо зараз на тиждень безкоштовно в Діснейленд. У Францію чи в США? В Францію, на автобусі. Готові. Добре, дякую вам. За чиї гроші? Це новина вигадана, тобто дякуємо за те, що зупинилися. Да, готово. Покинути роботу і поїхати? Так, я вдихаю. Ні. Да, чому ви ні? Ви готові, не готові? Навпаки. Не хочете поринутись назад в дитинство? Та ще тільки з дитинства вийшли. Тобто ви не хочете, а ви б відправились, так? Ні. Тобто покинули всі свої справи і айда в Францію, в Діснейленд, так? Платимо, звісно. Ну так що, збираємося тоді, там автобус стоїть. Добре, дякую вам. Це новина вигадана. Дякуємо, що зупинилися. Да, навірно. Покинути всі свої справи, зібратись в автобус і Францію в Діснейленд. Да. Прямо зараз. Є такий шанс? Так, є така можливість. Збираємося зараз. Поїхали. Добре. Це новина вигадана. Ні. Чому? Не маю желання. Не хочете назад повернутися в дитинство? Та мені якби зараз всього лише 16 років. Так, то зовсім маленькими кімнати для розваг, атракціони. Та ні, не маю желання. Готова. Покинути всі свої справи в автобус і Францію. Ну, возможно. Можливо чи готові? Можливо. Ні. Не хочете повернутися з дитинства, кинути всі свої Нам справи? Нам дуже подобається бути дорослими. Доброго дня. Я Артем Щербаненко, молодіжна експериментальна студія «Алтава», ведучий рубрики «Двері». Ми прагнемо зберегти стару Полтаву. Зараз на екрані ви побачите двері одного із старовинних полтавських будівель. Якщо дізналися адресу, пишіть нам на Фейсбуці, і приз ваш. Увага на екран. Коба, молодіжна експериментальна студія «Алтава», ведуча рубрики «Музична вулиця». Сьогодні старими двориками Полтави ми прогуляємось з Максимом Боровком. Ностальгічна композиція «Тополя». Слухаємо. Стоїть одна на перехресті долі, колись квітуча та струнка сумна тополя.
Вілки зійма до неба, наче руки в обіймах незавершено розкутих. Ось так і люди розпорошать мрії, навіщо зволікають, бо не вміють робити вчасно те, чого потрібно. А потім світ здається дивним-дивним. До поля вже нікого не помітить, бо навіть сна байдужа непохитна, хоч крізь гілки невтомно лине світло. Так люди кволі розпорошать мрії, вагаються чи скиглять, бо не вміють зробити вчасно те, що їм потрібно. А потім світ здається дивним-дивним. Стоїть одна на перехресті долі, колись квітуча та струнка сумна тополя. Спогади про дитячі іграшки викликають щирі, непідробні емоції, адже вони переносять нас у найсвітліший час нашого життя – у дитинство. Час, коли світ здавався нам більшим і добрішим. Бажаємо, щоб ці спогади завжди залишалися з вами. З Новим роком!